У Вінниці у центрі міста знайшли снаряд часів Великої Вітчизняної. Під час земельних робіт на вулиці архітектора Артинова в одному із приватних домоволодінь розкопали металевий предмет. Господарі одразу викликали рятувальників, знахідкою виявився артилерійський снаряд. Установка нового паркану ледь не обернулась для бабусі Лідії трагедією. Коли робочі копали траншею під фундамент, знайшли артснаряд. Робочі копали там. І лопатою стали копати і витягнули. Каже, якась, ну, як бутилка. Я підійшла, подивилася, кажу, це не бутилка, це щось таке страшне. Кажу, положи, або тому, кажу, легенько його положи. Він туди заніс і легенько положив. Зі слів господині, вона жодного разу не знаходила на своєму городі нічого подібного, тож одразу викликала рятувальників. Ті по приїзду людей евакуювали, дороги перекрили і заходились переносити снаряд до спецмашини. Сапери переконані, у баби Лідії сьогодні щасливий день. Якби детонатор спрацював, знесло б кілька будинків. Даний вибухонебезпечний предмет є артилерійським снарядом калібру 76 мм часів Великої Вітчизняної війни. Розльот осколків до 400 метрів. Артснаряд часів Великої Вітчизняної війни у місті – рідкісна знахідка, кажуть міненесники. Ділянку, де виявили боєприпас, вони перевірили металошукачем. Але більше нічого не знайшли. Вилучений снаряд знешкодили сьогодні на одному з полігонів. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».